Це родина переселенців з міста Курахове Донецької області. Юрій та Марина Юрчики ведуть двох синів на заняття до центру реабілітації дітей з інвалідністю. У Кропивницькому сім'я четвертий місяць. Саме в цей день у нашого молодшого сина був день народження, 24 лютого. Ми повинні були поїхати, ми збиралися поїхати до Маріуполя, відсвяткувати це свято. Батько зателефонував 6 ранку, сказав, все, ви нікуди не їдете, почалася війна. Ми двічі переселенці, спочатку до 2014 року ми мешкали в місті Донецьк з родиною. Ну, тоді ще у нас була одна дитина, виходить, а з початком цих бойових дій ми приїхали в рідне місто дружини Курахове. З 24 лютого майже місяць родина залишалася у Кураховому. Допомагали переселенцям з Маріуполя, Волновахи, Вугледара. Потім вирішили не ризикувати життям дітей і виїхали з міста. Коли ми почали проводити ночі на підвіконні з чоловіком і дивитись у ці всі моменти, куди і як, воно стало дуже, дуже страшно. Вибухи, це все було видно, вікна дрожали ось так. Діти боялися, так, старший син, він розумів, що це. У центр реабілітації дітей приводять двічі на тиждень. У нас двоє дітей різного віку, 7-11 років, з дитячим аутизмом. Дуже важливо для дітей з такими вадами соціалізуватися, адаптуватись. Вони не можуть спілкуватись, у них немає ось цих навиків спілкування. Їх треба вчити. З молодшим Михайлом працює логопед. Заняття триває півгодини. 10. Ти розділив пополам, так? По 5, так? Добре. Під час заняття важливо навчити дитину комунікації, розвитку, зв'язного мовлення, щоб дитинка могла висловлювати свої думки, свої бажання, комунікувати з навколишнім середовищем. Старший займається глинотерапією, показує, які вироби створив за 3 місяці. Мені дуже подобається це робити. Я дуже старався це робити. Так, все досить. Тепер чекай. Я поспішаю. Саша у нас один із найталановитіших, не побоюсь цього слова, вихованців. У нього за одну годину роботи може вийти дуже багато цікавих і таких оригінальних виробів. І причому йому це дуже подобається. Діти отримують комплексні реабілітаційні послуги, тобто працюють з фахівцями. Логопед, вчитель, дефектолог, психолог. У Кропивницькому родині подобається, але хочуть додому. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.